то холодна, то гаряча, не звагну твоєї вдачі. Ти, мов кондиціонер без постійного режиму, некерована, незрима, то нашлась на мене іній, то розпалиш як дровину. Я ж від цього не загину, я знайду путь управління. Притули до мене свою голову, послухай, яку мелодію настукує серце. Барабанне соло в розпалі на кардані, кров біжить віртуозно струнами венами, горлянка саксофоном видихує повітря, пальці бережно торкаються твого тіла, ніби ж клавіш фортепіано, і все це враз обривається, коли ми, не маючи грошей, виходимо з магазину на столарі. Білизна називається. Твоя білизна збуджує в мені? Ні, геть не те, про що ти зміркувала, хоча й те також. Вона пробуджує щось дике і нестале, і кидає у дрож. Твоя білизна, дольче енд габбана, вона жахлива, скинь її негайно. Котре наступаю на граблі любові. В мене у цій справі дуже гарний хист. На одні натрапив, вже шукаю нові. Мабуть, я насправді садимо за хист. Майже романтичний вірш. У тебе закохатися так просто, неймовірно. Немов єдине слово вимовить німому. Ти так потрібна в цьому світові нікому. Таких, як ти, більш просто не існує, божевільне. І знову ти наснилася мені, Орисю. Життя без тебе стало не таким поганим. Багато в ньому учинила ти прогалин. Не йди від мене, чуєш? Не йди, котися. Це такий серйозний вірш. Словесне табу називається. Затикай кляпом рота свого і ближнього свого, як себе самого, пристрасно і гаряче, до розжеврілої агонії, наче нам свобода слова, прогонь її, ставай у ряди і зубами міцно вкляп, бо вставитимуть клеймо туди само, тату нині в моді, а в нас воно однакове, бо ми брати і сестри, як в індійському кіні, співаймо і радіймо, ми раби. Я колись працював у газеті, ну це не так давно було, я довго працював у газеті журналістом, 5 років, вірш навіть. Ну от вірш, власне, про будні такі робочі журналісти. Облізлий хвіст тримає пістолетом, а хто б іще мені його тримав? Жонатий на вівторковій газеті, а п'ятнична гулянка – то кума. І решта днів розписана по пунктах, сьогодні теж за планом пишу вірш. Лише ввісні стрибаю з катапульти і з літака буденності скоріше. Не хам, не скнара і не підлабуза. Отак живу, нікуди і не рвусь. Та щось мені підказує все ж, друзі, що я в житті тримаю вірний курс. Це такий злободенний. Електрика проходить твоїм тілом і рухається надто неквапливо. Тролейбус на засніженій дорозі, напевно, швидше друхатися міг. А я, немов лежачий поліцейський, зі звивиною мозку однією, ти так мене об'їхати хотіла, а я нахабно взяв у тебе ліг.